В Росії ж, в самій Росії знову неспокійно. В Алтайському краї РФ сталася пожежа на електропідстанції. Як повідомляють місцеві пропагандистські ЗМІ, спочатку пролунав вибух, після чого спалахнув трансформатор. В регіоні аварійно відключили електроенергію і наразі вогнеборці намагаються загасити вогонь, після чого місцева влада планує перейти на резервне живлення. Інформації про постраждалих наразі немає.